Коло Покрова – мистецький проект психологічної реабілітації військових під такою назвою нині впроваджений в зоні бойових дій. Працює це так. Мобільні групи зі священників, артистів, народних майстрів їздять на передову та допомагають нашим захисникам відновлюватися. Як це працює – дивіться далі. Тягніть трошки глинку вгору. Тебе прийняти літо? Да, ви маєте формувати? Класно. Просто А в мене якась велика виходить. Ось так воїни, що нині на передовій, відпочивають після важких боїв. Під керівництвом майстрів навчаються народних ремесел. Ну, може, це піала для буршука, ні? Так. Дивіться, якщо занадто розширили, да, хочеться звузити. Глинка поки що пластична. І можна ще зробити отак. З'єднуємо. Але тепер оцю гарненько шліфує. Майстер-клас із гончарства – лише частина проєкту психологічної реабілітації «Коло Покрова», що реалізується в межах програми головнокомандувача ЗСУ «Збереження життя та здоров'я військовослужбовців». Особливу атмосферу створюють артисти етногурту. Єсть у мене кабанець, я заріжу для вас. Також із захисниками працюють капелани бойових бригад. Проводять богослужіння, допомагають позбутися психологічних травм. Поглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Благословити зміцних воїнів наших. В розділі знають вже, що і номер телефона. Ви можете завжди звертатися, коли потрібно. От я скажу так, що наша перемога, наш успіх залежить від трьох важливих складових. Перша – це наша особиста підготовленість. Друга – це наша згуртованість, єдність. І третя важлива складова перемоги – це присутність Бога в нашому житті. Автори проєкту кажуть, саме такий комплексний підхід неабияк підтримує морально-психологічний стан бійців. Робота з глиною, робота з дрібною моторикою, що дуже добре сприяє на психіку, на психологію, може допомогти в розвантаженні емоційному. І тому ми вирішили поєднати і прекрасне, і традиції українського співу, традиції гончарства українського, щоб допомогти хлопцям в таких жорстоких реаліях, в яких вони зараз знаходяться. Мобільні групи проєкту «Коло Покрова» нині працюють на Луганському, Донецькому та Харківському напрямках. Організатори планують охоплювати нові й нові території уздовж лінії фронту, а кількість груп збільшувати. Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».